Несприятлива екологічна ситуація на Черкащині. Там з Мотронинського монастиря нечистоти зливають у заповідну землю Холодного Яру. Очевидці зняли на відео, як трактори з діжкою позбиваються рідини прямо на території пам'яток археології природи, неподалік від монумента загиблим українським воїнам. Місцеві жителі кажуть, випадок не поодинокий. Тече добре у Ярок. Я тут декілька разів вже наблюдав цю ситуацію. Це відео Володимир зняв, коли п'ятничного вечора проїжджав повз монастир. У лісі неподалік із траси помітив трактор, зупинився, підійшов і одразу, каже, відчув запах каналізації. З діжки в яр стікала рідина. Підійшов запитати водія. Він мені сказав, що моє діло маленьке, мені сказали сюди злить, я приїжджаю сюди, зливаю. Він сказав керівництво монастиря. До місця веде вже вторована дорога. Видно місце зливу, он, бачите, аж коріння повимивало там з кущів, з дерев. І тече воно туди в ярочок, потім цим ярочком тече по кругу. І там біля монастиря люди їдуть собі, набирають діткам водичку. За сотню метрів звідси монумент загиблим українським бійцям. А сама місцина – пам'ятка археології Мотронинське городище та пам'ятка природи Холодний Яр. Керівник філії у розпачі показує понівечене урочище з іншого боку монастиря. І все звідти, з коровників, з усього, все летить сюди. А що за корови течіється? Це монастир, це господарські споруди монастиря. І це вже не один рік, ви бачите ці вирви, це. І це все куди до Гайдамацького ставу. У Холодному Яру на місці Скіфського городища засновано Троїцький Матронинський жіночий монастир УПЦ. Його настоятелька Іларія визнає, нечистоти справді зливали, але каже, що то не відходи з каналізації, а вода з умивальників. Мовляв, вона не шкідлива і що робити цього не можна, не знали. Та ніхто не давав дозвіл. Не було тоді оце сильно жарко. Ну, я йому сказала, кажу, Сереж, вилий там десь коло лісу, коло поля наш. Ну так і вийшло, всього нація. Я не знала, що наскільки просто з умивальників водички. А чому біля себе десь не вилили? Тому що це наше поле. Наприклад, десь відбирали ми землю. Да. Вона береться в 5 точках по місцю розливу. Екологи відібрали проби ґрунту, щоб перевірити, що ж зливали у заповіднику. Законодавством це заборонено. Якщо брати каналізаційні стоки, то зливати забороняється. Це є негативним для природи і явищем, і тому це допускати нельзя. Якщо ми побачимо, що там буде перевищення, тоді вже будемо направляти до правоохоронних органів. Місце зливу вже висохло, тож дослідження може бути некоректне. Настоятелька монастиря пообіцяла укласти угоду із Кам'янським водоканалом на вивезення нечистот. І більше не забруднювати землю заповідника. Тож цього разу, імовірно, обійдеться приписом. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV.